Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Антонівський міст за час окупації Херсону добре ознайомився з методичним хаймарсуванням. Чим це закінчилося? Ми всі це чудово знаємо. А тепер до так званих жестів доброї волі починають готувати і лівобережжя Херсонщини, і український Крим. На Чонгар прилетіли невідомі, але дуже влучні ракети. Російські пропагандисти тепер підпрацьовують коригувальниками. Гауляйтер Сальдо раптово цитує іншого покійного гауляйтера Стрімоусова, а президент Володимир Зеленський обіцяє контрнаступ за найкращими зразками осені 2022-го. Чому російські гвинтокрили падають навіть у Білорусі? І чому на роботу до радіостанції СБУ можна влаштуватися лише тим, хто вміє кричати у рацію «Помогіть, я 300-й». Дивіться хроніку 484-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Ворота до Криму закриваються. Наступна станція – вільна Україна. Чонгарський міст на кордоні з Кримом забрав торішню естафету в Антонівського. Окупанти волають, по переправі вдарили українські ракети. І тепер росіянам доведеться робити чималий гак, щоб підтримувати військову логістику на півдні. Окрему подяку за роботу коригувальника ЗСУ передають ворожим пропагандистам. Одна воронка, она сквозная, отсюда видно воду. Снаряд прошил дорожное покрытие насквозь. Отсюда буквально 100 метров еще одна воронка и дублирующий мост, он совсем рядом. Отсюда видно, как снаряд или ракета повредила дорожное покриття. Ймовірно, по мосту поцілили крилаті ракети Storm Shadow. І не виключено, що цього разу у французькій версії, більш відомі під назвою «Скальп». Принаймні, це стверджують російські пропагандисти, демонструючи уламки. На місце обстрілу негайно прибув і тимчасово живий гауляйтер окупованої Херсонщини Сальдо. Дивно, чомусь його заяви дуже збігаються зі словами річної давнини іншого, але вже давно від'ємно живого херсонського гауляйтера Стрімоусова. Це нічого не вирішує для результатов спецоперации. Ничего не останавливается. Эти все разрушения ничего не решают в пользу того, что что-то говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон, что вот мост взорван, все ликуют. Но это всего лишь иллюзии. Это ничего не решает. Эти все разрушения ничего не решают. Это намек на что? На то, что є начало кінця. Сальдо щось там потякає про київський режим, але ми всі знаємо, це справді початок кінця для окупантів. І його деталі вже скоро заграють дедалі більш яскравими і палаючими барвами. Ворог бідкається. Саме через Чонгарську переправу рухалося близько 70% їхньої техніки. Що ж, Кримський міст ще тимчасово цілий, тож у росіян досі є шанс втекти на ісконно русські землі. Адже ракетні вітання для окупантів не закінчаться, гарантують у ГУР. Якщо зірки запалюють, значить це для чогось потрібно, так? А аналізувати з точки зору військової доцільності речі, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, я думаю, що ми будемо після того, як ці території будуть звільнені, що обов'язково станеться. А зараз триває робота, і вона буде продовжена. Це планомірна робота Сил безпеки і оборони, руху опору, місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях. І можна лише коментувати, що далі буде. Далі буде, і контрнаступ не зупиниться. В інтерв'ю BBC президент України Володимир Зеленський говорив про визвольний рух ЗСУ. Нагадав про досвід минулої осені, коли ЗМІ нарікали на важкість і складність процесу. Але потім українські оборонці стрімко почали визволяти тисячі квадратних кілометрів. Так само буде і цього разу, каже Зеленський. Що ж каже кремлівський карлик? У нього є важливі завдання – звикати до похоронної атмосфери та запаху свічок. А ще заслуховувати звіти військового керівництва щодо сотень одиниць буцімто знищеної техніки ЗСУ. Ба більше, навіть атаку на Чонгар російське міннападу вочевидь теж відбило. Средствами противовоздушной обороны перехвачено
5 крылатых ракет большой дальности Storm Shadow и 2 реактивных снаряда системы залпового огня «Хаймарс». Злим близнюком російського міннападу вже звично виступає ватажок вагнерівців. Каже, все, що озвучують у Кремлі, це брехня для простого люду. І далі буде лише гірше. На стол президенту несут фатальный пиздеж, бессовестный. Никого не пускают, ничего не показывают. Именно из-за того, что там колоссальные проблемы. У Шойгу и Герасимова подход простой. Ложь должна быть чудовищной, чтобы в нее поверили. Этим они и занимаются. У нас уже давно красные линии отсутствуют. Остались только коричневые полоски на трусах. Каждый раз после того, как противник наносит удары по нашей территории, рассказывают историю о том, что был ночной удар ракетами. Пиар-акции с рассказом о том, что трансформаторная подстанция уничтожена, которая являлась центром принятия решений местными электриками. А чтобы всем было спокойнее жить, вам завтра расскажут историю об очередных 1000 леопардов, которые уничтожили, но их никто не видел. А хто бачив російські гвинтокрили? Останнім часом їх стало стрімко меншати. І тепер уже навіть не на території України. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомляє про падіння на $12,5 мільйонів. Під Івацевичами чомусь упав гвинтокрил Мі-24, який, вочевидь, належить російським військовим. Білоруські військові щось там розповідають про тверду посадку. О, боже мой, это страшно, там человек. Уточнення: не чоловіка, російський окупант. І що менше їх дістанеться України, то легше буде нашим Збройним силам. У Міністерстві оборони повідомляють, сили оборони просуваються далі на півдні і мають часткові успіхи. Ворог зазнає втрат. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках ЗСУ стримують навалу московитів. Ворог має нульове просування. Командувач сухопутних військ демонструє роботу «Хаймарсів» поблизу Бахмута і каже, що завдяки високоточним ракетам росіяни втратили ще одну важку артилерійську установку «Тюльпан». А поблизу Херсону працює найкраще у світі армійське радіо. СБУ оприлюднила відео ураження росіян з дрону і водночас перехоплення їхніх панічних розмов. Хотіли сісти в човен, але доведеться плисти хіба що на той світ. Понял, да? Полковник, я Капкан, мы 300! Помогите! Полковник, я Капкан, блядь, 300! Ну что, принял? Капкан, ты где? Напротив дома, давайте, брат! Тяжелый у нас. Один? Да, один, Тёма. Да, понял. Блядь, троих уебал, 3 300-х. Олексій Пасак, 5 канал.